Школа у Веренчанці Чернівецького району розрахована на 350 учнів. Втім, навчається у ній понад 420. Через це для дітей із двох класів проводять уроки позмінно. Ще 4 класи навчаються у сусідньому корпусі. Учитель Іван Старко каже, кабінети тут малі, а тому не відповідають санітарним нормам. Місця не вистачає, особливо на перерві. Діти малі, треба рухатися, а рухатися нема куди. Площа 18 квадратних метрів, навіть немає одного метру на дитину. Приміщення мале, не освітлене. Якщо ви бачите, на вікні стоїть дошка, бо більше не маємо де її розмістити. Майже 4 роки тому до старого корпусу школи почали добудовувати нове приміщення. Тут планують облаштувати кабінети для адміністрації, актову залу, їдальню та навчальні класи, каже директор Юрій Кривок. Проєкт добудови корпусів Веренчанської школи став одним із переможців конкурсу інвестиційних програм та отримує 26 мільйонів гривень державного фінансування і ще приблизно 3 мільйони з місцевого бюджету. За словами директора школи, цих грошей вистачить, аби завершити усі роботи. Все село хотіло, вся громада хотіла, тому що у нас найболючіша проблема – це є наша школа. Проблема була з затримкою коштів. Ми маємо 3 роки, школа будувалася, ми маємо зараз цей корпус, який ми бачимо, вже добудований. Ще повинні бути ще 2 корпуси добудовані. У селі Новий Киселів Мамаївської громади немає жодної будівлі соціальної сфери. Навчаються та відвідують садочки діти у сусідніх селах. Туди ж доводиться їхати, аби перевірити здоров'я, а збори селян проводять на стадіоні, каже житель села Василь Скрипник. А більше немає куди. Другого місця немає, тому ми і би хотіли, щоб до нас прислухалися, щоб зробили хоч це село, щоб зробили якусь, як сказати, хоч кімната, щоб була, щоб можна приймати якихось людей. Як обіцяли, що мала би тут бути одна група садика, мала би бути медсестра і аптека. Усе це планували облаштувати в одному із приміщень, яке стоїть понад 20 років. Тут потрібно зробити ремонт та закупити меблі. На це необхідно приблизно 7 мільйонів гривень, каже начальник відділу житлово-комунального господарства Мамаївської ОТГ Михайло Федірчик. Цьогоріч проєкт подавали на конкурс інвестиційних програм, однак фінансування не отримають. Реально фінансові спроможності громади, ну, скажімо так, не те, що недостатньо, але ми досить велике, до нас доєдналися нові території в Запруті, нові села, тобто де так само багато своїх проблем. Через те, ну, ми не маємо реально змоги вкласти всі фінанси в це будівництво, оскільки ми тоді оголимо всі інші статті витрат. У Чернівецькій області з Державного фонду регіонального розвитку профінансують по одному проєкту в 13 громадах на суму 114 мільйонів гривень. Ще майже 26 мільйонів мають виділити з місцевих бюджетів. 4 проєкти перехідні, тобто роботи над ними не завершили минулого року. У Вижницькому районі це будівництво школи Вусть-Потилі та капітальний ремонт Сторожинецької районної лікарні. У Дністровському районі реконструкція навчально-виховного комплексу у Недобоївцях та школи-інтернату під садочок у Колінківцях. Серед новоподаних проєктів, які затвердили цього року, 9. У Вижницькому районі це будівництво дитячого садочка у Карабчеві та реконструкція дошкільного закладу у Селятині. У Дністровському районі планують капітально відремонтувати ліцей у селі Михалкове. У Чернівецькому районі реконструювати та добудувати школу Веренчанці, реконструювати школи у Їжівцях і Товтрах, збудувати дитячу установу в Опришенах, реконструювати стадіон у Кіцмані та завершити будівництво стадіону у Чагрі. За словами заступника директора обласного департаменту регіонального розвитку Валентина Дунаєвського, на конкурс інвестиційних програм отримали 69 проєктів від 21 громади. Фінансування отримали ті об'єкти, які набрали найбільшу кількість балів від комісії. Гроші мають надійти на початку квітня. Відтак оголошуватимуть тендери. Завершити роботи планують до кінця року. Ілона Захарук, Назар Волошинюк, Роман Пилатик. Новини на Суспільному.